Артур Конан Дойль. Пістрява стрічка, Стислий переказ. До Шерлока Холмса звертається за допомогою Елен Стоунер. Вона розповіла, що кілька років тому, всього за два тижні, до свого весілля за загадкових обставин померла її сестра Джулія. Перед смертю Джулія лише встигла прошепотіти пістрява стрічка. Справа полягала в тому, що у разі заміжжя якоїсь із сестер. Стоунер, їхній відчим, Ройлот повинен був виплатити кожній певну суму грошей, а це коштувало б йому фінансових втрат. І от саме зараз, коли Елен збирається вийти заміж, вночі вона теж чує, як і її покійна сестра Тихий свист. Стоунер відчуває, що відбувається щось дивне і страшне, тому й просить допомоги у Холмса. Шерлок уважно її вислухав і погодився вести цю справу. Він домовляється з дівчиною, що сьогодні ввечері він прибуде до маєтку Грімсбі Ройлота разом із доктором Ватсоном. Тільки на Елен пішла, де штаб квартири Шерлока увірвався її відчим – Грімсбі Ройлот. Погрозами він намагається відмовити Холмса та Ватсона від цієї справи, однак у нього нічого не виходить, і він дуже розлючений залишає будинок. Коли Холмс та Вотсон залишилися в кімнаті Елен, вони почули, що Ройлот повернувся додому. Через деякий час чоловіки почули тихий свист, а слідом за ним з вентиляційної віддушини почала виповзати змія. Шерлок почав бити палицею змію, яка, злякавшись, поповзла назад до кімнати доктора Грімсбіройлота. Коли Холмс та Вотсон побігли до кімнати вічима, то почули страшний крик. Вибивши двері, Холмс побачив мертвого Ройлота, якого вкосила змія. Вбивця став жертвою свого ж знаряддя вбивства. Виявилося, що Ройлот використовував болотяну змію для вбивства Джулії, а потім так само намагався вбити Єлен. Безжально вбивця направляв її до вентиляційної віддушини, щоб та спустилася по мотузці і вкусила дівчину.